Майор у відставці армійської авіації, сухопутних військ Збройних сил України Тідоренко Сергій Валерійович. Проходив службу в складі 16-ї бригади армійської авіації. Росул Рустам Михайлович. Перва Чопська бойова прикордонна комендатура. Помічник гранатомльотчика. Я повернув голову і чітко під 90 градусів неслась до нас ракета. Ну, якби все було вже зрозуміло на той час. Верталися назад. Капітан не хотів карти читати та по GPS-ові. І не туди заїхали. Ну і як розверталися, вже поняли, що не туди заїхали. І все переоткрили вогонь по машині. Ну а як розвернулися, як ну, всі, хто ззаду сидів, всі отримали ну, повністю так, достатньо. Ну все, дим, п'ятки перед носом. Розумієш, що вилізти не можеш. Сидиш як у колодці якомусь. Ця ліва рука не працювала, ноги вже не працювали. Потім заскочив командир екіпажа мій. А вже так трошки ззаді припікало, відчувалося, як пластмаса трохи по спині тече. Схопив мене за пасок на штанях і просто викинув із кабіни. От. При цьому, коли він мене тащив, то було чітко видно, як шкіра на його руках просто горить. Я вже не міг з машини вилізти, але всі повискакували, а я вже не міг, бо паралізувало ниже пояса. Та мене Міша там. Він такий здоровий, десь 120 кілограм, то він мене витяг із машини. Лос-Анджелес зустрів нас дуже високою температурою, було дуже жарко, 42 градуси. Переліт був досить важкий, тому що висидіти, ну, довго сидіти взагалі було ще незвично. Дуже хорошо, що нас прийняв пан Орест, наш, як то кажуть, американський дідусь. От, який родом з Бродівщини, в принципі, там, де я і прожив все своє, скажімо так, доросле життя. Умови в його будинку ми собі підладнали, нам люди допомогли зробити пандуси на деяких порожках, трошки обладнали санвузол. На рахунок наших гастрономічних потреб, в цьому у нас немає недостачі якоїсь. Нам дуже допомагають жіночки з української діаспори, які, враховуючи всі наші потреби і заборони, готують нам смачну їжу і возять її за багато-багато кілометрів. Іноді просто для того, щоб з нами поспілкуватися, щоб знайти для того привід, вони дзвонять і питають, а що б вам зготувати, чого б вам хотілося і так далі. З'явилося дуже багато нових друзів по приїзду в Америку, з якими ми навіть не були знайомі до того, от, які нам допомагають організовувати наш і побут, і вільний час, і починаючи від екскурсій, поїздок по визначним місцям, закінчуючи просто розмовами за філіжанкою кави, як кажуть у нас у Львові. Та? Час насичений настільки, що іноді просто приходиться відмовляти друзям, відмовляти людям, які хотіли б там приїхати поспілкуватися, тому що просто не вистачає сил іноді доповзти до ліжка, впасти і вмерти. Все. Реабілітацію ми проходимо у спеціалізованому центрі Next Step називається. Чому саме в ньому, чесно кажучи, я не особливо вдавався в подробиці, тому що нам допомогли його знайти, нам допомогли його оплатити наша діаспора. Друзі підбирали цей центр за нашими потребами, за їхніми можливостями. От, ну, так як ми вже 2 місяці займаємось там, трошки більше, то ми ну, скажімо так, на досить високому рівні, на досить гарному рахунку. Є певні прогреси там, мишці деякі, м'язи почали працювати і так далі. Ну, це зі сторони його якби і не видно. Ну, от сидів чувак на військові, ну, от він далі сидить на військові, да? Ну, грубо кажучи. От. Але якщо подивитися, якщо ти раніше там не міг себе на руках підняти, да, то тепер ти взагалі можеш там при певних умовах навіть стояти.
Тут я, в принципі, якщо навчитися їздити на автомобілі з ручним керуванням, я тут можу обходитися самостійно вже. Зараз нас таких по Україні буде ой-ой-ой скільки. На жаль. Більшість хлопців просто не отримують тої допомоги, якої мають отримати. Треба, щоб держава повернулася до них лицем, а не тим, чим вона повернута зазвичай. Треба змінити законодавство для виділення фінансів. Тобто таких аспектів, величезний список. І якби не волонтери, ніхто б їх не вирішував.